Через ракетний удар РФ 14 січня по багатоповерхівці на Перемозі зруйновано амбулаторію сімейної медицини. Вона знаходилась на першому поверсі понівеченого будинку. Та ані пацієнти, ані працівники не постраждали, адже медичний заклад не працює майже рік. Амбулаторія була закрита наказом по підприємству 24 лютого 2022 року, коли почалося повномасштабне російське вторгнення. У зв'язку з тим, що в амбулаторії не було бомбосховища та найпростішого укриття. Амбулаторію відкрили у травні 21-го після реконструкції. До війни тут працювали 20 працівників, з них 6 – лікарі загальної практики. Вони приймали майже 15 тисяч дорослих та маленьких дніпрян. Заради безпеки медичний заклад тепер працює за іншою адресою. Це і медичний персонал, і технічний персонал, і також пацієнтів. Тому що на прийомі, якщо амбулаторія не буде закрита, будуть знаходитися, звісно, і пацієнти, які теж можуть постраждати. Ми усі лікарі приймають за іншими адресами, які теж мають доступність та мають найпростіше укриття. Реконструкція амбулаторії коштувала 7 мільйонів 200 тисяч гривень. Проєкт реалізували за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Долучилась і міська рада Дніпра. На 700 тисяч гривень були закуплені медичне обладнання та меблі. Керівництво центру вже звернулось до поліції щодо пошкодженого майна. Поліна Полмарчук, Дмитро В'єтров, новини 11 каналу.